Глибоцька громада уклала угоду з Чернівецьким тролейбусним управлінням на виготовлення транспортних карток пільгова та відшкодування пільгового проїзду. Раніше такі угоди з ЧТУ уклала Чагорська та Кіцманська громади. У процесі укладення перебувають ще 5 тергромад. Жителі громади пільгових категорій уже можуть подавати заявку та отримати транспортну картку в місцевому ЦНАПі, повідомив заступник міського голови Чернівців Ігор Крохмаль.